Наш ранковий ефір «Правда тут лайв» триває, і до нашого ефіру долучився гість, політолог Микола Спірідонов. Доброго ранку. Цього тижня в Україні прийняли закон про референдум. Скажіть, чи є вірогідність того, що дійсно у цьому році вже буде перший референдум в Україні? Теоретично може бути перший референдум, але навряд чи він буде на дійсно актуальну тему. От, наприклад, під час місцевих виборів Володимир Зеленський з 5 запитань ставив українцям, і це називав референдумом. Зараз пройшло кілька місяців, і не факт, що ми навіть з вами достеменно згадаємо, що це було за 5 запитань, який був результат. Тому можуть поставити якесь такого роду питання за все хороше проти всього поганого в рамках там однієї з піар-стратегії, але якогось суттєвого питання, а не до кінця цього року, ані в наступному році, я не очікую. А що потрібно для того, щоб дійсно українці зібрали референдум цілий? Потрібно так, як, ну, до речі, іноді виставляють, що ця законодавча ініціатива – це якесь ноу-хау, але ще в 96-му році в Конституції України був прийнятий третій розділ, який регламентував вибори і референдуми. І, власне, там було написано, що потрібно зібрати 3 мільйони підписів. Але якщо в Конституції написано, що просто 3 мільйони підписів, то в цьому поки що законопроєкті, поки не підписали це все ще законопроєкт, 3612, там вказані дуже обмежені терміни, що це ці 3 мільйони підписів треба зібрати за 2 місяці. Тому от так, для того, щоб... Це майже нереально, 3 мільйони підписів за 2 місяці, дуже короткий термін. Дивлячись, скільки грошей в це вкласти, але в цілому от на запитання, що для цього треба, ну треба або зібрати 3 мільйони підписів, або повинен ініціювати президент, або повинна ініціювати Верховна Рада, ну або там громадські організації можуть це ініціювати, але... Фактично, порівняно з третім розділом Конституції, можливість проводити референдум навіть звузилась. А загалом же референдум, якщо я не помиляюсь, вони проходять як звичайні вибори. Приходять на дільниці люди, голосують, і ну, загалом потім ЦВК підраховує результати. Чи так це? Референдум справжній дійсно повинен проходити так, як звичайні вибори. Референдум Зеленського осінньо, ну от вже проходив так, як він проходив. Пане Микола. Ні для кого, ще одне питання, вибачаюсь. Ні для кого не секрет, що на виборах дійсно бувають маніпуляції якісь підтасовка результатів. Чи можливо таке на референдумі? Теоретично можливо, якщо будуть якісь заінтересанти цього. Якщо буде дійсна ініціатива, ну, наприклад, те, що стосується там грального бізнесу або алкоголю, або чогось, в чому є бізнес-інтереси. Якщо буде загальне питання за все хороше проти всього поганого, то хто буде займатися підкупом, кому це буде потрібно, скоріш за все, нікому. Ну, мені здається, в Україні буде і референдум, як вибори, і вибори, як референдум. Ну, до речі, завжди в Україні... фальсифікація якась у нас. У нас може хоч щось пройти нормально? І, до речі, пане Миколо, у мене таке питання... Чи потрібен взагалі українцям цей референдум? У нас вибори, тільки про це й чуємо. Не втомились ми вже? Дивлячись, з якого питання, взагалі це схоже на те, що закривають стайню після того, як коня вже вкрали. Я кажу про те, що ринок землі наче прийнятий. Так. Оця низка ліберальних реформ там по медицині, по освіті. Зараз кажуть про легалізацію зброї, починають знову говорити про евтаназію, там це все вже приймається. І що тоді виносити на референдумі, які питання? Треба було б ринок землі якось виносити. Тому, відповідно, з ключових питань, я вважаю, що референдум потрібен. Навіть я не згоден тут з Конституцією України, в якій зазначено, що не можна виносити на референдум питання податків, наприклад. Я вважаю особисто, що можна. Але от з ключових питань, якщо такий от
референдум загальними питаннями, ну, напевно, це буде марна втрата грошей. Більш того, в Україні є негативний досвід. У 2000 році ще за президента Кучми був проведений референдум там по державним питанням. Ніякої сили він в результаті не мав. Результати ані в Конституцію, ані як не були імплементовані. Тобто референдум провели і забули. І що завадить це провернути ще один раз вже з президента? Також провести і забути. Ну так, і нічого не зміниться. Тому що так і таке вже було в Україні. Я хотів, знаєте, про що ще запитати? На вашу думку, як політичного експерта, які найважливіші питання, які можна винести на референдум? Можливо, ми зараз допоможемо нашим правлячим силам. Особисто я вважаю, що, наприклад, одне з найважливіших питань – це податки, хоча їх Конституція забороняє виносити на референдум. Також питання ринку землі – це теж от, було б непогано. Потім питання зброї – теж значуще. Соціальні питання, я вважаю, найбільш от, те, що стосується житлово-комунальних послуг і тарифів, те, що стосується пенсійного забезпечення, бо фактично Україна, на жаль, з економічної точки зору ще не дійшла до того рівня, щоб розглядати питання саме демократії. В нас, на жаль, на першому місці мають бути соціальні питання, тому що соціально забезпечене населення, на жаль, дуже і дуже низьке. Ну тут я погоджуюсь повністю. Ви говорили за податки. Дійсно, це закон каже, що не можна це питання виносити. Ну і дійсно, люди ж будуть голосувати за зниження відсотку податків. І чи вигідно це буде як для бюджету? І так в бюджеті є певні прогалини. Ви розумієте, діюча податкова система практично не дає можливість в білу займатися бізнесом. Ну, наприклад, коли ще мінімальна зарплата там була 3600 гривень, то я пам'ятаю, що для цього підприємство повинно було 6 тисяч гривень виплатити на цю зарплату, бо підприємство платить податок, робітник платить податок. Зараз у нас мінімальна зарплата по результату січня має бути 6 тисяч гривень. В результаті підприємство для того, щоб їх заплатити, має витратити майже 10 тисяч. І в результаті за діючим законодавством практично неможливо все це заплатити і залишитись в брюках, а не зняти їх з себе. Тому, відповідно, будь-яке підприємство змушене, ну, крім найбільших, там, крупні підприємства, вони там ще можуть якось, а будь-який середній, малий бізнес змушений це законодавство порушувати, і в результаті одразу виникає корупційна складова, що дехто порушує, отримує штрафи, а дехто порушує, якось домовляється. Тому, от, на мою думку, від зниження податків бюджет не повинен втратити, бо принаймні податки повинні бути на такому рівні, щоб їх можна було чесно платити. Зараз підприємницьку діяльність вести чесно, вести за усіма прийнятими законами, ну, відверто кажучи, неможливо. Відверто кажучи, референдум дійсно зараз не на часі проведення саме його в Україні. Чому влада порушує дійсно це питання, якщо всі розуміють, що це знову ж таки виділення коштів? Мені от цікаво, я хотів би доповнити, від чого влада відводить наші очі цим референдумом? Спочатку тут рефлексую, що дивлячись, з якого питання референдум не на часі. З питання продажу землі, наприклад, я думаю, було б непогано все-таки запитати. А від чого влада очі відводить? Ну, як стародавні римляни ще бажали хліба і видовища, тут у нас з хлібом є певні проблеми, з комунальними тарифами, знову ж таки, з рівнем життя населення. Нам натомість досить часто пропонують шоу, от пропонують деякі законодавчі ініціативи. Взагалі законодавчі ініціативи бувають повністю піарними, тобто повністю для рекламування певних партій чи певних політиків. А в даному випадку, оскільки в нас немає досвіду взагалі, практично немає досвіду референдуму і зовсім немає досвіду
імплементації результатів референдуму, ну це скоріше піар в даному випадку по його назві, розмови ці про народовладдя, про нібито можливість впливати народу через референдум, фактично механізм цей відсутній. Буквально пару тижнів тому війшов в силу закон про мову. В Україні багато дійсно людей, які російськомовні. І чи можливо, що жертвою закону про референдум, першою жертвою, стане мовний закон? Навряд чи. Бо якщо виносити мовний закон на референдум, будуть досить гучні протести зі сторони націоналістів або зі сторони просто тих, хто вважає себе патріотами. І в результаті на референдум це питання винесене не буде. Якщо все ж таки воно буде винесене, ну, пофантазуємо на референдум, то так, ця законодавча ініціатива може бути переглянута, тому що російськомовних людей насправді в Україні досить дуже багато. Ну, наприклад, була проста статистика, було таке видання, ми його не рекламуємо, бо його вже немає, паперова газета «Дзеркало тижня», і була статистика, що навіть в Києві чогось втричі більше його купляють на російській мові, ніж на українській. Тому от, відповідно, що стосується цієї законодавчої ініціативи, з одного боку, це, звичайно, добре, в нас є державна мова, потрібно її захищати. Ну, з іншого боку, це вносить певний розкол суспільства, самообмеження інших мов. Бо інші мови теж повинні мати можливість розвиватися, і коли, зокрема, говориться про квоти мовні на телебаченні, то якщо телеканал не отримує напряму грошей з державного бюджету, то, в принципі, він може, на мою думку, орієнтуватися хоч на китайську, хоч на арабську, хоч на яку мову, яка принесе йому аудиторію і рейтинг. Якщо держава нічого не дає, то чого вона тоді регламентує, що і як робити, наприклад, телеканалу або радіо? Ну і давайте на завершення ваші прогнози стосовно референдуму. Дійсно, чого очікувати українцям? Чи буде референдум і, можливо, на яку тему цьогоріч? В цьому році навряд чи буде референдум. Можливо, референдум буде ближче до виборів Верховної Ради або до президентських. І це буде, знову ж таки, скоріше намагання мобілізувати, скажімо. А чи можливо це як піар? Електорат президентський або так, або як піар, бо ми побачили, що з ключових питань влада в основному з народом якось радитись не дуже хоче, тому от щось таке може бути винесене, що буде в народі там популярним. Ну, наприклад, там зменшення кількості депутатів Верховної Ради. Наче в основному люди скажуть, так, давайте ми їх будемо урізати, хоча насправді це тема для окремої лекції, навряд чи від цього стане краще. Або там винести питання, а давайте ми там бандитів посадимо в тюрми. Ну, напевно, люди скажуть, ну да, давайте посадимо. Тобто питання, які начебто консолідують суспільство і допоможуть от на цьому піарити. Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами в студії був політичний експерт Микола Спірідонов. Сподіваємося, що вам було цікаво переглядати це відео. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, адже там кожного дня з'являється маса крутої і пізнавальної інформації для кожного з вас. Будьте у курсі актуальної інформації, не забувайте ставити дзвіночок.